Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі Уніан ТБ програма «Тема дня», в якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про новий мирний план по врегулюванню конфлікту на Донбасі. А розібратися в цій темі нам допоможе експерт-міжнародник Олег Волошин. Добрий вечір, Олег. Доброго вечора. Дякую, що завітали. Візит канцлера Німеччини і президента Франції до України був досить несподіваним. Чим спровоковані такі дипломатичні зигзаги останніх днів? Є версія, що дійсно такий надзвичайний візит, а треба враховувати, що це навіть не міністр закордонних справ, це безпосередньо лідери ключових країн Євросоюзу. Більше того, Ангела Меркель – один з найбільш впливових політиків в світі, в принципі. Тобто, якщо вони приїжджають настільки несподівано і займаючи дійсно такою челночною дипломатією, тобто тому що вони їдуть в Київ, потім в Москву, це означає, що існує, напевно, серйозна загроза повноцінного повномасштабного загострення протистояння і переходу її у стадії такого прямого військового зіткнення між Україною та Росією. Звичайно, хтось може сказати, що російські війська в тій чи іншій мірі і так задіяні в бойових діях на території України, але не треба себе обманювати. З повномасштабною війною з Росією, з регулярною армією Росії ми ще не стикали, слава Богу. Сподіваємось, не зіткнемось. З тим, щоб дійсно, ну як мінімум, в тому обсязі, в якому це було, наприклад, у бойових діях проти Грузії в 2008 році, коли використовувалася авіація і підрозділи бригади дивізії в повному складі. Тобто і таке інше. Повномасштабне вторгнення. Тому очевидно, що загроза такої ескалації існує, і, напевно, європейські лідери, я переконаний, що за погодженням з Сполученими Штатами Америки намагаються зараз вжити такі надзвичайні кроки для того, щоб зрештою посадити за стіл переговорів Київ і Москву і досягти якогось, ну хоча б, відносного компромісу, який дозволить уникнути як мінімум ескалації протистояння. Інформаційний простір другу добу вже обговорює, що лідери європейських країн привезли до Києва пропозиції Володимира Путіна, які були надіслані їм якось так в обхід ЗМІ по врегулюванню українського питання. Чи є такий, чи є цей факт, що європейці вирішили поінформувати Україну щодо цього плану обнадійливим для нашої країни? Ну, знаєте, насправді тут всі експерти і все ще дивився в західній пресі з цього приводу, і в російській, і в українській, ми всі намагаємось вгадати, що відбувається, тому що насправді зміст плану врегулювання, яке обговорюється, знає дуже обмежене коло людей в Києві і в західних столицях, і в Москві. Тому ми можемо тільки теоретизувати. Я єдине, що можу точно сказати, що вважати сьогодні Німеччину, як мінімум Німеччину, країну, яка десь на підтанцовці в Путіна, це ну просто не розуміти реалії. Тому що сьогодні, це ж сьогодні, останні десь приблизно півроку, ну приблизно після, особливо після знищення сепаратистами малазійського Боїнга, Ангела Меркель займає достатньо жорстку позицію щодо Росії. І ті достатньо дієві санкції, які сьогодні послаблюють російську економіку, вони були б неможливі без принципової позиції канцлера. Більше того, вона цю жорстку позицію по Росії зайняла всупереч думці багатьох і німецьких політиків, і настроїв в німецькому суспільстві. Тому що треба теж чесно собі говорити, визнавати, що значна частина німців не розуміє, власне, ну не стоять, як мінімум, на боці України в цій ситуації. І говорити про те, що Меркель, Солан нам привезли просто план Путіна, і знаєте, тут в ролі якихось там голів, що говорять, просто переповідають цей план, це абсолютно не так. Напевно, поступила якась пропозиція серйозна, і це саме по собі теж зрушення, тому що російська сторона останнім часом не намагалася, попри там якісь загальні декларативні заяви, серйозно говорити про врегулювання, а сподівалися, очевидно, на посилення позицій сепаратистів через військові дії. Далі це пройшло якесь творче, достатньо творче опрацювання на Заході. Вони подивилися, що неприйнятно в принципі, що більш-менш прийнятно. І приїхали з цим в Київ. Далі, очевидно, Порошенко теж висловив своє бачення, що абсолютно неприйнятно, про що можна говорити, дискутувати, а що більш-менш прийнятно для України. Тепер поїхали далі до Путіна. Тобто в цьому є якраз та сама челночна дипломатія, яку в свого часу вигадав Генрі Кіссінджер, коли намагався помирити ізраїльтян і арабів, і за що отримав, до речі, Нобелівську премію миру. Тому що він їздив зі столиці в столицю, там, з Тель-Авіву в Каїр, в Аман,
в Йорданію, і в результаті знайшов відносне врегулювання кризи, як мінімум, яке дозволило вийти в підсумку на повномасштабний мир між Єгиптом та Ізраїлем, які до цього декілька разів воювали між собою. Тобто оптимізм повинен викликати хоча б той факт, що Україна досі залишається суб'єктом, а не об'єктом переговорів. Ну, це, знаєте, знову ж таки, все відносно. От якраз тут я, ну, чесно, щиро вважаю, що країна, яка знаходиться в тому фінансово-економічному стані, в якому вона знаходиться, яка фактично виживає виключно за рахунок західних кредитів, яка, ну, скажімо, головна наша, да, там, от, дискусія сьогодні в суспільстві, або треба приймати якісь пропозиції Заходу, або навпаки тиснути на Захід, надати нам зброю. Тобто навіть в цьому сенсі ми показуємо, що навіть зброї у нас немає, щоб самостійно боронитися. Тобто в таких умовах говорити про повноцінну суб'єктність просто неможливо. Нам, ми повинні чесно визнати, ми слабкі, бідні і недостатньо озброєні для того, щоб проводити якусь самостійну лінію на міжнародній арені. Максимум, що ми можемо робити, це якраз хитрощами, якоюсь вмінням, скажімо, грати на протиріччях між іншими міжнародними гравцями, знаходити для себе максимально вигідні варіанти. В принципі, нічого принизливого в цьому немає. Саме так діяв і чинив свого часу і Богдан Хмельницький, і гетьман Мазепа, тому що Україна традиційно була завжди слабша за ті країни, які її оточували. Тобто простежується така українська тенденція. Я взагалі вважаю, що все, що колись українські дипломати вдавалося досягати, ми досягали саме завдяки вмінню бути гнучкими, хитрими, розумнішими за наших опонентів, а не в стилі Громика тиснути свою лінію, просто на всі пропозиції казати ні і все таке інше. Я не бачу сьогодні, особливо сьогодні, коли ми бачимо, що відбувається з гривню, що відбувається в економіці, в якому стані наші збройні сили. Я не бачу якихось можливостей сьогодні Україні стати в позу і сказати, або на таких умовах мир, або йдіть гуляйте, ми самі розберемось. Не розберемось. Тобто, якщо ми самі залишимось сам на сам з Росією, це набагато гірше, ніж намагатися спільно з Заходом знайти якийсь компромісний варіант. Зрозуміло. Які саме, на вашу думку, ключові пропозиції нового мирного плану, запропоновані канцлером Німеччини та президентом Франції? Давайте в Україні? Подивимось, знаєте, я візьму на себе таку роль адвоката диявола, подивимось на це з іншого боку. Що на сьогоднішній день реально в підсумку отримав Володимир Путін? Ну, понятно, там, анексія Криму, ще щось. По факту, з того, що він, скажімо так, з чим він виходить з цієї кризи, поки він нічого не отримав. Тобто він не отримав гарантії, що Україна не стане членом НАТО. Він не отримав гарантії, що українська територія не буде використовуватися для розміщення військових баз західних країн, баз НАТО або окремо просто Сполучених Штатів. Він не отримав запевнень, він розуміє, що мова про визнання анексії Криму йти не може, але як мінімум, що якісь гарантії, що не будуть вживати силові заходи для повернення Криму і не буде проводитись повноцінна економічна блокада Криму. Так, відносини на ринкових умовах – це одна справа, блокада – інша. І він не отримав запевнень в тому, що українська політична система буде якимось чином намагатися реінтегрувати Донбас в свій склад на правах якоїсь автономії. Натомість він отримав санкції. Натомість він отримав санкції. Тобто, по суті, Путін нічого не досяг на сьогоднішній день. Так, він значно послабив Україну, але, скажімо, будь-яка війна завжди розпочинається заради якогось миру після того. Більш вигідно для того, хто її розпочинає. Тобто Путін затіяв цей конфлікт для того, щоб вийти на якийсь для себе результат. Зрозуміло, що там була масштабна програма «Максимум» завдяки героїзму наших воїнів. І ще не менш, до речі, важливо, ніж воїни. Лояльності мешканців більшості південно-східних регіонів ідеї української державності. Ідея перетворити Україну на таку велику конфедерацію, яка складається, скажімо, з україномовної і російськомовної частини, вона провалилась. А є програма «Мінімум», як вважає Путін. Це зберегти Крим там, де він зараз є, під його контролем, не допустити інтеграцію України в НАТО і, скажімо так, грубо кажучи, впіхнуть Донбас назад в Україну як автономію. Тож на які поступки він може піти? І ось він якраз шукає, тобто, модель для того, щоб домовитись на таких умов. В принципі, я от з травня на всіх ЗМІ, ефірах завжди кажу, що ось є перелік умов. Раз, два, три. Вони, на мою думку, принципово не змінювалися весь цей час. Я ніколи не вірив в те, що Путін хоче, а з одного боку, окупувати всю Україну,
і включити в склад Росії як там губернію. Да? З іншого боку, я ніколи не вірив, що Путін завтра піде з Криму, вибачиться, ще й репарації нам виплатить. Тобто між цими двома крайнощами, тобто між тотальною окупацією України і між тим, що ми повністю виграємо там, встановимо український прапор там на Червоній площі, треба шукати компроміс. Компроміс, на жаль, він буде за наш рахунок, на жаль. Але ми маємо виграти час для того, щоб провести реформи, для того, щоб посилити Збройні Сили, для того, щоб показати просто навіть мешканцям того самого Криму, що життя в Україні є краще, ніж в Росії. Тому що давайте будемо чесними. Так, в Росії відбулася істотна девальвація рубля. Але такого тотального обвалу національної валюти, без, коли Національний банк фактично усувається від контролю над цим, такого в Росії не відбувалось. Все ж таки мешканці Росії, навіть з економічної точки зору, сьогодні почуваються більш впевнено, ніж мешканці України. Ну як в таких умовах можна говорити про лояльність, скажімо, Україні мешканців Донбасу чи Криму, де в силу історичних причин ну, немає такої, знаєте, з молоком матері всмоктаної любові до української держави. А більше такий раціональний вибір, де краще, там чи там. Якщо пенсії, умовно кажучи, в Україні будуть вищі, я вас глибоко переконую, що настрої на Донбасі були б зовсім інші. Чи можна наразі говорити, що без виконання мінських домовленостей жодних нових мирних планів не буде прийнято до розгляду? Ні, не можна. Я фактично впевнений, що Україні доведеться відмовитись від частини мінських домовленостей. Для пристойності, для збереження обличчя Порошенку дозволить постійно далі говорити, що ми там розвиваємо мінські домовленості, що вони просто змінюються частково, але по суті, як мінімум, лінія контролю буде інша, лінія розмежування буде інша. Напевно, це дуже прикро, але напевно це логічно, тому що вибір такий. Або ми дійсно готуємось до контрнаступу і повертаємо лінію розмежування до тої лінії, якою вона була станом на 19 вересня, або визнаємо нові реалії. Просто говорити, що ми просто не визнаємо і давайте поверніть, ну добровільно ніхто звідти не піде. Якщо наші військові запевняють, що контролювати те, що лишилося від так званого Донецького аеропорту, тому що це вже просто згарище, це не аеропорт, немає стратегічного сенсу, то який сенс тоді не визнавати? Нехай він тоді залишається під контролем бойовиків. Тим більше, що це вже був давно секрет Полішинеля, але вже всім суспільством визнано, що українська влада обіцяла цей аеропорт і так передати під контроль ДНР. В Мінську. Тому я теж просто хочу бути чесним. Українське суспільство повинно бути готовим. І українській владі повинна мужність бути, щоб визнати, що повністю виконати мінські домовленості сьогодні неможливо. Тому що реальна територія, яку контролюють сепаратисти, збільшилась. І оскільки ми не збираємося силовим методом повертатись до попередньої лінії, значить треба визнати де-факто те, що є. Інакше просто ми будемо виглядати якісь дивні люди. Ми і не наступаємо, і не визнаємо, а просто отак от чекаємо, що Захід щось зробить, змусить їх піти. Ну, Захід нічого не зробить, це нереально. Чи слід, на вашу думку, вважати, що цей мирний план – це останній шанс домовитись з Росією? Є певний ризик. Я не думаю, що в Києві гору візьмуть ті сили, які наполягають, скажімо, на повномасштабному наступі. Тому що навіть якщо такі настрої є, об'єктивні реалії свідчать, що ми не готові до цього. Ми, слава Богу, наші бійці і вмінням, і завдяки нашій артилерії переважно, і своїм героїзмом стримують там певну лінію, особливо в районі Дебальцево. Але, знову ж таки, якщо Росії знадобиться продемонструвати Заходу здатність знищити частину, як мінімум, українських військ, вони на це підуть, не боючись нових додаткових санкцій. Просто вони зроблять нову ситуацію, тобто нанесуть потужний удар. Я не думаю, що це ніхто на Київ наступати не буде, там на Харків, просто от локально в цьому регіоні просто посилять ударні можливості. Зрештою, ну в тому ж пресловутому Дебальцевському мішку оточать частину українських військ, а потім вже з цих позицій скажуть: мало? Ну знаєте, як, ну вибачте, таке грубе порівняння, як такі, знаєте, дворові розбірки, де? Там людину вдарили, він встає ще раз, його ще раз б'ють, він ще раз. Ну в якийсь момент просто йому кажуть, наступ разу я тебе просто вб'ю, да? Тобто обирай. Або ти, значить, виходиш з бійки, там ідеш, качаєшся, займаєшся, посилюєшся, там вчишся, які дочі, ще потім приходи. Або я тебе вб'ю. Да? Тобто, от приблизно сьогодні така ситуація. Примус до миру
військовий, цілком можливий з боку російської сторони. І я дуже боюся, що він призведе просто до дуже сумних наслідків. Це в українській реалії. Почнуть це пошуки, хто зрадник. Хто в цьому винен? Звичайно, почнуть тикати пальцем у владу. І, зрештою, можуть вплоть до військового заколоту в Києві, що в результаті не посилить наша позиція, а навпаки послабить. І поки не пізно, я вважаю, що якщо ми, а очевидно, що західні держави, вони ж, якби був шанс українській армії перемогти, вони би тишком-нишком би це підтримували. І, напевно, їх аналітики постійно приходять щоденно їм з доповіддю, що українські збройні сили не здатні сьогодні перемогти навіть обмежено контингент російських збройних сил на Донбасі. Не кажучи вже про те, що сам Тимчук там і інші джерела, 50 тисяч стоїть на кордоні. Можете собі уявити, що відбудеться, якщо вони війдуть на територію України. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був експерт міжнародних Олег Волошин. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До зустрічі в понеділок.